понятно. Ну что? Да, миниатюрочка такая. Нет, не знаю. Я потом. Вот так. Вот. Сюда вот. Марк, да? Марк. Тримай, Марк. Май тоже есть дома Марк. Дивись, ты зробив місечку. Давай поставим. Так, тепер давайте іншу ручку, ставимо цей пачок сюди, і сюди, стаємо і йдемо вгору. Ходим, і цей пачок отак сюди. Ага. Тепер так серединки виштовхуємо. Угу. Тепер на боки трішки розгущуємо. Ничего, сейчас помогу. Ой, папа. Пожалуйста.